27 листопада, неділя, Євангелія від Луки 8, стих 41 по 56. Аж ось прийшов чоловік, Яїр на ім'я, який був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він почав його просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиночка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він увійшов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут жінка якась, що була хвора 12 років, на кровотечу й витратила на лікарів увесь свій прожиток. І ніхто з них не міг її оздоровити. Відійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі. Умить стала здоровою. Спинилась її кровотеча. Ісус питав, хто доторкнувся в мене? А що всі відперечувались? Петро мовив, наставниче, то люди около тебе юрмляться і тиснуться. Ісус же сказав, хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїлася, тремтячи підійшла і упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась, і як негайно одужала. Сказав їй Ісус, «Дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі!» Він говорив ще, як приходить хтось від голови синагоги і каже, «Твоя дочка померла, не турбуй більш учителя!» Ісус, почувши все, озвався до нього, «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться!» Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Йоанна та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він же мовив, не плачте, вона не вмерла, вона тільки спить. І ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. А він узяв її за руку і голосно промовив, дівчино, пробудися. І дух її повернувся до неї. І вона миттю встала. Тоді він звелів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та він наказав їм нікому не говорити, що сталося. Кровоточива жінка, одужавши, бажала втаїти те, що вона торкнулася Ісуса, оскільки дотик людини, з якої виходила кров, згідно з Мойсеєвим законом, вважався таким, який занечищує, оскверняє іншого. Отже, жінка хотіла затаїти те, що сталося, аби не оправдовуватися перед Ісусом, а також перед іншими людьми, яких доторкнулася, адже люди тиснулися до Христа, а тому, прибираючись до нього ззаду, вона вимушено торкалась інших людей. Побачивши, жінка, що не втаїлась, тремтячи підійшла й, упавши йому до ніг, призналася. Невже Ісус не міг іти собі далі та не звертати уваги на колишню кровоточиву, яка так бажала, аби на неї не звернули уваги? Невже не міг уникнути того, щоб змушувати цю жінку тремтіти і боятися признатися? Міг, звичайно, але хотів цього короткого, хоч інтенсивного страждання для того, щоб принести цій жінці справжній мир. Похвала Ісуса та його побажання миру було для жінки таким особливим, що варте було цього попереднього терпіння. Так само й історія з донькою Яїра показує велику мудрість Божу та любов до людей. Чи міг Бог зробити так, щоб батьки дівчини уникнули короткотривалої, але такої інтенсивної муки, почувши про смерть дитини-одиначки? Так, міг. Але ці страждання батьків були потрібними, щоб утвердити їх у вірі та сповнити неймовірною радістю від повернення доньки до життя. Надзвичайна радість варта була попереднього терпіння. Кожне страждання, якого не можемо уникнути, має сенс, навіть якщо ми його не розуміємо. Господи Ісусе, Боже наш! Віримо, що всі страждання, які допускаєш у нашому житті, мають сенс. Допоможи нам у наших болях.